Привіт, я Василь Чубаклець. Це відеокурс англійська для початківців. Це наш четвертий урок, і у цьому уроці ми вивчимо особисті займенники. Ми вже знаємо займенник я I і займенник ти you. І сьогодні звернемо увагу на інші займенники і поговоримо трошки про деякі особливості. Отже, вчимо слова. He – він, she – вона, it – воно, we – ми, you – ви, they – вони. Як ви могли помітити, you має декілька значень в англійській мові. Воно може означати you – ти, тобто однина, і це використовується у неформальній бесіді зі знайомим, чи з другом, чи з близькою людиною. Також you може означати you – ви, тобто ввічливе звернення, однина у формальній бесіді. Наприклад, спілкування з вашим колегою, чи з викладачем, чи з більш таких формальних ситуаціях, скажімо. І останній варіант значення you – це you, ви, але множина. Тобто йде звернення до декількох людей водночас. Працюємо з діалогом. Наша знайома Лена Булка знайомиться з пані Колоб'яка. Це її літня сусідка. Отже, hello, are you Mrs. Колоб'яка? Вітаю. Ви пані Колоб'яка? Yes, I am. And you? Who are you? Так, це я. А ви? Хто ви? I'm Lena and this is Оля. Я Лена, а це Оля. Are you friends? Ви друзі? No, she's my sister. Ні, вона моя сестра. We live next door. Ми живемо у сусідньому будинку, чи ми живемо у сусідній квартирі, чи можна ще перевести, як ми, ваші сусіди. Теж варіант перекладу даної фрази. I live here with my dog. His name is Пончик. Я живу тут зі своїм собакою. Його ім'я Пончик. And this is my guinea pig. Her name is Крендель. А це моя морська свинка, її ім'я Крендель. От такий от простий діалог. Ну і давайте ще попрацюємо з кількома реченнями і подивимося на займенники. Are you from Житомир? Ви із Житомира? Або може бути ти із Житомира? Або може бути ви із Житомира в значенні звернення до кількох людей. I'm from Рівно. Я із Рівно. This is Катя. She's from Рівно too. Це Катя. Вона з Рівно too. We are from Житомир. Ми з Житомира. This is Олексій. He's from Вінниця. Це Олексій. Він з Вінниці. Mike and Gregory. Are you from Львів? Mike і Грегорі. Ви зі Львову? От, як ви бачите, в останньому реченні якраз і йде мова про звернення до кількох людей, і в даному випадку you означає ви, множина. Що можна зробити самостійно? Як завжди, я раджу потренуватися в написанні і у вимові слів і речень з даного уроку. Я порадив навіть просто забити їх у Google Translator, оскільки це буде одночасно і тренуванням написання, і ви зможете почути, як ці слова і фрази вимовляють native спікери, і це точно не буде зайвим. А на цьому наш четвертий урок добігає кінця. Дуже дякую вам за увагу. І в нашому наступному уроці ми продовжимо вивчати англійську мову.